Сьогоднішнє відео присвячено останній темі історії України – Україна на сучасному етапі. Охоплюватимемо ми з вами великий достатньо період з 1991 по 2022 рік. Оскільки період доволі таки великий, і щоб дати одним заняттям часу буде недостатньо, але я все-таки попробую. І для зручності я поділю цей матеріал на 4 блоки. Перший блок – це процес державотворення. Другий блок – це політичний розвиток. Третій – економічний. І четвертий блок – війна Росії проти України. 2014-2022. Що слід розпочинати вивчення історії України на сучасному етапі? Я розпочинав без первинної хронології. І, на мою думку, найкраще розпочинати, повторюючи основні дати. А саме розпочнемо з 16 липня 1990 року проголошення декларації про державний суверенітет. В народі тоді цей документ називали 8С. Чому? Тому що проголошувалось фактично 8 основних суверенітетів – політичний, національний, культурний, економічний, фінансовий, військовий та тому подібне. І цей документ мав стати конституційним. Але через те, що в Верховній Раді був доволі таки сильний опір комуністичних сил, прокомуністичних сил тоді ще в Радянському Союзі, даний документ не став конституційним, але все ж таки декларація про державний суверенітет була проголошена. Наголошую, повторюю, 16 липня 1990 року. До речі, цей період 1990-1991 років називають парадом суверенітетів. Подібні декларації проголосили майже усі республіки колишнього Радянського Союзу. Деякі республіки, такі як Республіки Прибалтики і Закавказькі республіки, розпочали цей процес ще в 1988-1989 роках. Другий документ, який би я відмітив, це Закон України про економічний суверенітет України від 3 серпня 1990 року. Знову ж таки, даний документ мало згадують, мало характеризують, але на той час це було великий крок вперед. Україна заявила про себе як про самостійну економічну одиницю. Ну а далі відбувалися ті процеси, які ми вже повторили з вами, коли вивчали Україну періоду перебудови. В 1991 році, 17 березня, відбувається всенародний референдум з питань збереження Радянського Союзу. Новогарьовський процес, в якому Горбачов хотів зберегти Радянський Союз, уклавши новий конституційний договір, союзний договір і нову Конституцію України. Діяльність ДКНС, Державного комітету з надзвичайних ситуацій, та серпневий путч 19-22 серпня 1991 року. І нарешті ще один документ, який має важливе значення в процесі державотворення. Це 24 серпня 1991 року проголошення Акту про державну незалежність України. Даний документ доволі таки простенький, його можна, навіть його текст можна запам'ятати. Це проголошення вільної, самостійної і незалежної держави під офіційною назвою Україна. Це діяльність на території України виключно українського законодавства і територіальні питання, визначення території України станом на 1991 рік. Далі розпочинається процес державотворення. Хочу вам сказати, що процес державотворення затягнувся на доволі таки великий проміжок часу. Якщо бути точнішим, то я б його навіть дотягнув би аж до 2014 року. Навіть деякі системні реформи, які відбуваються в політичній системі України, це і є державотворення. Хочу наголосити, що процес державотворення – це не процес, який має свій початок і має свій кінець. Ні, немає жодної держави, яка би сказала, що все, дана держава утворилася і все, політична система сформувалася і не буде більше ніколи мінятися. Ні, такого немає. Процес державотворення починається, розвивається суспільство, розвивається держава, розвиваються державні інституції, періодично переживають реформування. Інколи ці реформування носять системний характер, інколи вони носять акцентуючий характер, в залежності від того, яку галузь суспільного життя і державного життя ми змінюємо. Якщо говорити про перші кроки державотворення, це створення системи органів державної влади. Розпочався він з того, що було демонтовано тоталітарні політичні структури і розпочалося будівництво демократичної правової держави.
Відбулася трансформація економіки, а саме з державної економіки починають з'являтися елементи ринкової економіки. Відбувається національне відродження і оздоровлення міжнаціональних відносин. Що я би розпочинав би? Я розпочинав би з створення органів державної влади. Створення органів державної влади відбувалося відповідно спочатку, враховуючи документи Декларації про державний суверенітет. Поки що ще діяла на території України Конституція зразка 1978 року, наголошую, вона припинила свою діяльність тільки в 1996 році, тобто тоді, коли була прийнята українська Конституція. Створення органів державної влади. Які органи державної влади треба знати і на яких я би акцентував увагу? Перш за все, це законодавча влада. Вищим органом законодавчої влади є Верховна Рада України. Наголошую, це єдиний орган державної влади, який має право приймати нові закони та змінювати існуючі закони. А також Верховна Рада має ряд установчих повноважень. Статус Верховної Ради декілька разів змінювався, але про це трошечки пізніше. Другий орган державної влади – це виконавча влада. Виконавча влада, вищим органом виконавчої влади в нас є Кабінет міністрів України. Кабінет міністрів України – це єдина гілка влади, яка здійснює управління державою. Тобто управління культурними, економічними, політичними, правоохоронними процесами. Третя гілка влади – це судова гілка влади, незалежна влада, яка покликана забезпечувати захист прав, свободи та гідності громадян. Ще крім того, існує система правоохоронних органів, ще існує система правозахисних органів і ще існує Міністерство оборони України. Такі силові органи виконавчої влади, як Міністерство оборони, як Міністерство внутрішніх справ, як Міністерство закордонних справ та прокуратура, вони складають окремі галузі, окремі органи влади, які діють відповідно законів, відповідно законі про Кабінет міністрів України, відповідно Конституції України, відповідно повноважень президента України, на них впливають великий ряд повноважень вищих посадових осіб. Це ви вивчали з правознавства, тому не забувайте використовувати правознавство для того, щоб якимось чином асоціювати його з знаннями з історії України. Впродовж 1991 року по 2014 рік фактично відбувається формування Збройних сил України. Розпочалося все з осені 91-го року, коли було створено Міністерство оборони України. 6 грудня 1991 року було прийнято закон про Збройні сили України, а 19 жовтня була прийнята військова доктрина. Наголошую, тодішня доктрина, вона передбачала так званий оборонний характер. Вважалося, що Україна не має зовнішніх ворогів, а тому позаблоковий статус, без'ядерний статус. Свою безпеку України, відповідно цієї доктрини, розглядали як стан захищеності державних та національних інтересів. І в цій ж самій військовій доктрині проголошувало, що Україна не має жодних територіальних претензій до сусідніх держав. Наступна ланка формування процесу державотворення – це прийняття Конституції України. Процес прийняття Конституції України тривав доволі таки довгий період, починаючи з 1991 року. Було підготовлено декілька проєктів Конституції України, були авторські проєкти, були проєкти, підготовлені Верховною Радою України. Але, знову ж таки, через політичну боротьбу в середовищі Верховної Ради України Конституцію України не могли прийняти аж до 1996 року. Важливою віхою у конституційному процесі стало підписання 5 червня 1995 року конституційного договору між президентом України та Верховною Радою України про розподіл повноважень. Цей конституційний договір мав діяти до прийняття Конституції України. І відповідно цього договору вся державна влада розподілялася на три гілки – законодавча, виконавча та судова. Президент України визначався виключно як глава держави. До речі, я випустив з уваги такий важливий момент, як обрання першого президента України. Першого президента України було обрано 1 грудня 1991 року одночасно з проведенням референдуму про визнання правомочності акту про державну незалежність України. І першим президентом України вважається Леонід Макарович Кравчук. Так ось, продовжуючи конституційний процес, з 1996 року він набуває набагато більших темпів.
Хочу наголосити на такому прикладі, що тодішній президент Леонід Данилович Кучма доклав до цього максимум зусиль. До речі, було навіть стався такий випадок, що президент України вважав, що Верховна Рада, яка не прийме Конституцію України, не має права на існування. Але все ж таки в ніч з 27 на 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України. На цьому процес державотворення не припинився. Конституція України декілька разів змінювалась. Хочу наголосити, що до 1997 року вибори до Верховної Ради України відбувалися на мажоритарній основі. З 1997 року політична система змінюється, і вже вибори до Верховної Ради відбувалися на змішаній основі. Це перша зміна, яка відбулася радикально. Друга зміна Конституції відбулася у 2004 році під час помаранчевої революції. Принаймні, ці зміни були запрограмовані ще Леонідом Кучмою. Це перетворення України на республіку парламентсько-президентського типу. І дійсно такі зміни набули чинності з 2006 року. Чергові зміни відбулися в роки правління Віктора Януковича 2010 року, тоді коли було повернуто до Конституції зразка 96-го року. І Україна стала знову ж таки державою президентсько-парламентського типу. Таким чином Віктор Янукович намагався узурпувати владу в своїх руках. І останні зміни до Конституції, які відбулися, це під час правління Петра Олексійовича Порошенка. Тоді, коли у 2014 році були скасовані рішення Конституційного суду 2010 року, рішення Верховної Ради 2010 року, і ми повернулися до Конституції зразка 2004 року. Тобто Україна на сьогоднішній день є республікою парламентсько-президентського типу. А ще, крім того, до Конституції були внесені зміни та доповнення до прикінцевих та перехідних положень. Це курс України до Північно-Атлантичного альянсу. Розглядаючи політичний розвиток України, я би акцентував увагу на лідерах, які очолювали Україну з 1991 по 2022 рік включно. Першим лідером незалежної України по праву вважається Леонід Макарович Кравчук. Я детально його огляд роблю в одному із своїх відео. Зверніть увагу на відео, яке є на моєму каналі під назвою «Їх було п'ятеро». Тому, розглядаючи його і трошечки його згадуючи, і щоб не повторюватись, я лише акцентую увагу на основних моментах діяльності кожного президента України. Отже, Леонід Макарович Кравчук став президентом від 1 грудня 1991 року і обіймав посаду до 1994 року. Фактично, за період правління Леоніда Макаровича Кравчука відбувалися певні зрушення на позитивне і певні зрушення на негативні явища. В економічному плані відбувалася тінізація економіки та тіньова приватизація. В політичному плані Леонід Макарович Кравчук не акцентував увагу на процесі державотворення. Все відбувалося за течією, все відбувалося по мірі вирішення питань, які були нагальними. Але все ж таки впродовж 1991 і 1993 року були сформовані Збройні Сили України і прийнята військова доктрина. Дуже багато існує розмірковувань на те щодо ядерної зброї. Так, дійсно, Леонід Макарович Кравчук без даних йому на те повноважень 14 січня 1994 року всупереч ратифікованому Лісабонському протоколу, яким передбачалось поступове скорочення стратегічних ядерних озброєнь, підписує тристоронню угоду про негайне вивезення всієї української ядерної зброї до Росії, яке завершилося фактично 1 червня 1996 року, причому без всяких гарантій безпеки. Наголошую, це відбулося ще до підписання Будапештського меморандуму. На міжнародній арені Леонід Макарович не відмітився. Складається враження, що він залишився таким собі генерал-губернатором російської колонії. Принаймні, тодішні сучасники оцінювали становище України як таке, що після розвалу Радянського Союзу майже нічого не змінилось. В економічному плані Кравчук запам'ятався Кравчучкою, основним атрибутом національного товаровиробника. Леонід Данилович Кучма. Порівнюючи з попередником, я б назвав би його найкращим президентом.
Кравчук настільки підірвав авторитет посади президента України, що Леонід Кучма отримав кредит аж на два терміни підряд. Він обіймав посаду президента України з 1994 по 2004 роки. 10 років. Якщо говорити про правління Леоніда Даниловича Кучми, то я би його розділив умовно на два підперіоди. 1994-1999 і 1999-2004 роки. Під час першого свого правління, під час першої своєї каденції, він бере курс на реформи. Ну, по-перше, слід відмітити те, що розпочинається реформування аграрного сектору економіки. З 1996 року вводиться українська національна грошова одиниця гривня. В цьому ж 1996 році було прийнято Конституцію України. Налагоджується співпраця з західними фінансовими установами та відбувається певна стабілізаційна ситуація в економічній сфері. Але я хотів би наголосити, що ця стабілізація в економічній сфері налагодилась завдяки введенню національної грошової одиниці. Покращуються деякі навіть економічні показники. Хоча народ відмітив процес приватизації під час правління Леоніда Кучми як процес прихватизації. Дуже багато підприємств на той час продавалися майже за безцінь. І саме на період правління Леоніда Кучми починають формуватись і припадає формування кланово-олігархічних груп. Та й сам президент належав до однієї з них. Зовнішня політика Леоніда Кучми не передбачала однозначного вибору інтеграційних прагнень України. Протягом першого терміну намагався знайти взаємопорозуміння з Росією. Протягом другого терміну змінює доволі таки активну свою зовнішню політику в напрямку європейського вектора. Леонід Кучма залишив по собі доволі таки багато скандалів. Один із скандалів – це кольчужний скандал, який пов'язаний з продажем Україною системи ППО «Кольчуга» в Ірак. Другий скандал пов'язаний із зникненням журналіста Григорія Гонгадзе, якого пізніше, тіло якого пізніше знайшли мертвим в Таращанському лісі. Третій скандал – це касетний скандал, записи майора Мельниченка Служби безпеки України, з яких виходила причетність Леоніда Кучми до резонансних вбивств та до деяких злочинів. На Леоніда Кучму припадає ще один з найпотужніших конфліктів між Україною та Росією – конфлікт навколо острова Коса-Тузла. З 2004 року Леонід Данилович Кучма обіймає проєвропейську політику і включає до військової доктрини положення про вступ України до НАТО та Європейського Союзу. Наступний президент України Віктор Андрійович Ющенко займав посаду з 2005 по 2010 рік. Прихід Віктора Андрійовича Ющенка до влади ознаменувався одним із найпотужніших виступів тогочасного українського суспільства, а саме помаранчевою революцією. Причиною помаранчевої революції я б назвав би дві найосновніших. По-перше, це використання адміністративного ресурсу від одного із провладних кандидатів Віктора Януковича. І другий момент – це затягування оголошення результатів виборів протягом одного місяця. І додав би ще до цього величезну кількість порушень, які були допущені під час виборів президента України. Після судових розглядів було призначено день перевиборів. І з 23 січня посаду президента України зайняв Віктор Андрійович Ющенко. Щодо його правління я би відмітив тут декілька таких цікавих моментів. По-перше, дуже багато уваги було присвячено відновленню історичної пам'яті українців, відродження пам'яток культури, пов'язаних з історією. 23 січня 2009 року було відкрито Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська слава». За ініціативи президента Ющенка відбулася реставрація палацу Кирила Розумовського. У 2006 році Віктор Ющенко відкрив монумент пам'яті героїв Крут. 14 квітня 2008 року Ющенко взяв участь в урочистостях з нагоди відкриття музею героїв Крут в Чернігівській області. Під час президентства Ющенка Голодомор 1932-1933 років було визнано геноцидом українського народу. Проте внутрішній політиці злагоди не було. Починаючи з 2006 року, в таборі демократичних сил починаються перші конфлікти, особисто між Віктором Ющенко та Юлією Тимошенко. Як пізніше заявить Ющенко,
Тимошенко та Янукович – однакове зло для України. Під час президентства Ющенка розпочалися переговори щодо надання Україні безвізового режиму. Також наголошую, що під час президентства Ющенка Україна стала членом Світової організації торгівлі. Також проводив переговори з Вселенським патріархом Варфоломієм щодо надання Томосу про автокефалію для Української православної церкви. Однак розбрат всередині демократичних сил Ющенко так і не зумів подолати. І в кінцевому випадку програв вибори 2010 року. Наступний президент України Віктор Федорович Янукович став президентом 14 лютого 2010 року. Інавгурація президента відбулася 25 лютого 2010 року. Причому тут ми вже починаємо спостерігати яскравий приклад втручання Росії у внутрішні справи України. Вже з першого моменту був запрошений на інавгурацію президента патріарх Кирило Московський і всія Росії. Вже в жовтні 2010 року Конституційний суд визнав неконституційними закони про внесення змін і доповнень до Конституції України від 8 грудня 2004 року і було повернено статус президента України до зразка 96-го року. Тобто фактично Україна перетворилася на республіку президентсько-парламентського типу. У 2017 році ці дії були характеризовані Генеральною прокуратурою як державний переворот та незаконне захоплення влади. 21 квітня 2010 року без посереднього суспільного обговорення президент України Віктор Янукович підписав з президентом Росії Дмитром Медведєвим угоду між Україною і Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, згідно з якою продовжувався термін перебування Чорноморського флоту Росії в Севастополі на 25 років до 2042 року, що стало своєрідною ціною так званих пом'якшених газових контрактів. З 2011 року Росія поступово починає схиляти Україну до вступу до Митного Союзу, до якого, крім Російської Федерації, входять Білорусь та Казахстан. Основною поступкою за це має бути зниження ціни на російський газ для України майже наполовину. Кульмінацією правління Віктора Януковича відмова підписати в листопаді 2013 року угоду про асоціацію України та Європейським Союзом, що викликало бурхливі негативні реакції Заходу та України. В Україні відбувається новий величезний суспільний конфлікт, який отримав назву в історії «Революція Гідності». Не бажаючи завершити і вирішити суспільний конфлікт, який стався в суспільстві 22 лютого, Янукович зникає з Києва, а Верховна Рада України 328 голосами підтримала постанову про самоусунення Віктора Януковича з поста президента України, аргументуючи таке рішення самоусунням Януковича від виконання своїх конституційних повноважень і призначення виборів президента на 25 травня 2014 року. Я б згадав би ще один факт, що перебуваючи в Росії, Янукович попросив президента Російської Федерації Володимира Путіна застосувати свої війська для відновлення законності в Україні. Відповідно, заяву Януковича від 1 березня 2014 року зачитав представник Росії Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки ООН у понеділок 3 березня 2004 року. Під час правління Януковича відбулися ще дві події, які мали визначальне значення. Це податковий майдан 16 листопада 2010 року та мовний майдан 2012 року, який виступив проти закону Ківалова-Колісніченка про збільшення російського контенту в українському культурному просторі. Наступний президент, п'ятий президент, Петро Порошенко, приведений до присяги 7 червня 2014 року. Того ж дня взяв на себе повноваження Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України. Нагадаю, станом на червень 2014 року вже повних обертів набрав конфлікт між Україною та Росією на Донбасі. І хоча його називали антитерористична операція, проте це була справжня війна і втручання Росії у внутрішні справи України. Хочу сказати, що війна на сході України стала найосновнішою проблемою новообраного президента. Хоча й тривали певні реформи. Слід сказати, що з самого початку свого правління були проведені доволі такі якісні реформи. Ну, по-перше, було створено Національну раду з питань антикорупційної політики.
реформовано прокуратуру в 2015-2017 роках. З 2015 року було розпочато процес деолігархізації, а в 2016 році Порошенко підписав закон щодо особливостей подання посадовими особами декларацій про майно та доходи, витрат і зобов'язання фінансового характеру. З травня 2015 року розпочинається процес декомунізації. У вересні 2015 року було схвалено проєкт нової воєнної доктрини України. Згідно нею, Росія – головний противник України, а також затверджується відмова від політики позаблоковості та на євроатлантичну інтеграцію. З 2016 року було розроблено стратегічний бюлетень України, державна програма розвитку Збройних сил України і дорожня карта оборонної реформи. Причому реформування Збройних сил України мало здійснюватись на засадах і принципах НАТО. З 6 липня завершено процес створення сил спеціальних операцій. Відбувається також реформування правоохоронної системи. З 2015 року колишня українська міліція отримує нову назву – поліція. Було прийнято також закон про люстрацію, який забороняв колишнім політичним діячам, які дискредитували себе в уряді Януковича, обіймати державні посади. У 2017 році Україна отримує безвізовий режим. Крім того, були підписані економічна та політична угода про асоціацію України та Європейського Союзу. Достатньо потужні заходи відбулися в зовнішній політиці. Було поглиблено співпрацю з НАТО, Європейським Союзом та США. Слід сказати, що під час правління Петра Порошенка доволі велику опозицію йому складали олігархічні сили. Виклики, які стояли перед президентом, це як зовнішній опір, зовнішня агресія Росії, так і внутрішній опір певних проросійських політичних сил, які, до речі, увійшли і до українського парламенту. 20 травня 2019 року відбувається інавгурація 6-го президента, яким став Володимир Олександрович Зеленський. І хоча прийшов до влади він на хвилі нових облич при владі, радикальних змін не відбулося. Виклики, які постали перед новим президентом, це продовження реформ, розпочаті його попередником. Реформи децентралізації, реформи освіти, реформи медичного забезпечення, продовження діяльності на міжнародній арені, продовження війни на сході України. Великими викликами на шляху нового президента стала пандемія, яка набула міжнародного характеру. І вже 2 березня 2020 року пандемія COVID-19 поширилась і на територію України. Було зафіксовано перший випадок захворюваності. Новий виклик перед президентом став 24 лютого 2022 року. Відкрита агресія Росії щодо України. У сучасній діяльності президент звертає увагу на велику міжнародну підтримку, яку здобула Україна від початку відкритої агресії Росії щодо України. Розглядаючи економічний розвиток України, я хотів би акцентувати увагу на основних моментах. Для того, щоб легше його зрозуміти і запам'ятати, я пропоную розділити економічний розвиток України на 4 етапи. Перший етап – 1991-1994 роки. Це етап економічної кризи, безробіття, розрив господарських зв'язків колишніх республік Радянського Союзу, затримка виплати заробітної плати. 64% населення проживало за межею бідності. Розгул економічної злочинності, криза в сільському господарстві. З 1991 по 1992 роки Україна переживала грошовий голод і знаходилася в рубльовій зоні. В 1992 році Україна виходить з рубльової зони і вводить в обіг власні гроші. Купони багаторазового використання або купонокарбованці. Але внаслідок високих темпів інфляції розмінних монет майже не існувало. За 1992 рік гроші знецінилися в 21 раз, а за 1993 рік – у 103 рази. Другий етап припадає на 1994-1998 роки. Пов'язаний він, в першу чергу, з введенням національної грошової одиниці гривні в 1996 році. За рахунок чого було дещо стабілізовано фінансову систему, скорочено темпи інфляції, було прискорено приватизаційний процес, виникають нові форми власності, акціонерні товариства, відбувається економізація зовнішньої політики.
З 1994 року Леонід Кучма видає указ про прискорене реформування аграрного сектору економіки. Проте вже 1998 рік – перша азійська криза. Третій період припадає на 1998-2007 роки. Відбувається певна стабілізація економіки. У 2002 році було прийнято закон України про землю. Розвивається приватизаційний процес, розвиток малого та середнього бізнесу. Стимулюється розвиток фермерських господарств. На четвертому етапі 2007-2022 рік основний акцент було здійснено на розвиток малого та середнього бізнесу. Впродовж 2004-2008 років відбувається процес реприватизації, впродовж якого були переглянуті приватизаційні процеси попереднього періоду. Наприклад, було скасовано договір про продаж Криворізьсталі Віктору Пінчуку і перепродано після судових рішень впливовому індійському магнату. З основних причин економічних трудностей я би відмітив кризу радянської економіки, відсутність єдності в уряді та Верховній Раді України стосовно прийняття рішень. Економіка стала одним із маніпуляційних тезисів політичної боротьби. Досить часто українське суспільство виявлялося саме не готове до проведення реформ. Доволі великий залишався тіньовий бізнес. Не було врегульовано остаточно податкового законодавства. Велику частку представляв державний сектор економіки. Незвичайно зовнішні фактори – це енергозалежність від Росії. Це вплив азійських, а потім світових криз. Постійне використання Російською Федерацією різноманітних економічних воєн, а інколи газового шантажу України. І нарешті четвертий блок, на якому я хотів би зупинитись, це Україна в системі міжнародних відносин. Починаючи з 1991 року, Україна використовувала в міжнародних відносинах ті дивіденди, які отримала від Радянського Союзу. Нагадаю коротенько, що з 1945 року Україна є державою, членом-засновником Організації Об'єднаних Націй. Це і стало передумовою доволі таки успішних дій України на зовнішній арені. В 1992 році Україна стає членом Наради безпеки та співробітництва в Європі, а з 1994-го – Організації безпеки та співробітництва у Європі. З 1994 року Україна отримує без'ядерний статус, про який ми говорили попередньо. А наприкінці цього ж року, в грудні, було підписано Будапештський меморандум «Гарантії безпеки для України», які одна із держав, Росія, цей меморандум порушила у 2014 році анексією півострова Крим. 2 липня 1993 року була прийнята концепція про основні напрямки зовнішньої політики. 9 листопада 1995 року відбулася урочиста церемонія вступу України до Ради Європи. У 97 році було підписано договір про дружбу та співробітництво з Російською Федерацією. А в 2005 році Україна приєднується до Болонського процесу. Непогані успіхи України були і в зовнішньоекономічних відносинах. З 2005 року Україна отримала статус країни з ринковою економікою, а в 2008 році Україна вступила до Світової організації торгівлі. Левову частку на міжнародне становище України припадає на взаємовідносини з Росією. До речі, конфліктні відносини з Росією тривали з самого початку, ще з 1991 року. Нагадаємо коротенько, це поділ Чорноморського флоту. Спроба анексії Криму 1992-1994 років, проголошення незалежності Криму та обрання президентом Криму Юрія Мішкова. В подальшому конфлікти між Росією та Україною не припинялися, а набирали нових обертів. У 2003 році черговий конфлікт Росії навколо острова Коса-Тузла, який вдалося врегулювати шляхом розподілу інтересів в Керченській протоці. 20 лютого 2014 року російські війська починають вторгнення на територію Криму. З'являються так звані «зелені чоловічки». Інтервенція була підтримана 1 березня рішенням Ради Федерації і російського парламенту у відповідь на запит президента Росії Володимира Путіна
Обидві палати федеральних зборів 1 березня 2014 року проголосували за введення російських військ на територію України і в Крим, зокрема. А 4 березня Володимир Путін заявив журналістам, що російських військовослужбовців в Криму немає, і вони будуть 1 березня 2014 року Рада національної безпеки та оборони України в зв'язку з агресією з боку Росії ухвалила рішення привести Збройні сили України в повну бойову готовність та розробила детальний план дій на випадок прямої військової агресії з боку Росії. 3 березня 2014 року постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін під час засідання Ради безпеки заявив, що уповноважений повідомити про отримання президентом Росії звернення Віктора Януковича, після чого зачитав присутнім даний лист з проханням прискорити російські збройні сили для відновлення законності і миру, правопорядку, стабільності і захисту населення України. 17 березня в Україні вперше була оголошена мобілізація указом виконуючого обов'язки президента України Олександром Турчиновим. В квітні 2014 року починається конфлікт з Росією на Донбасі. 26 травня 2014 року починається багатомісячна оборона Донецького аеропорту. Тут я хотів би звернути увагу на те, що війна України та Росії можна умовно поділити на три періоди. Перший період – це втручання внутрішні справи України і анексія півострова Крим. Росія відверто захопила частину території України і окупувала частину території України. Другий період війни, який припадає на квітень 2014-го, лютий 2022 року, це так звана гібридна війна. Тобто використання інформаційного ресурсу, використання міжнародної корупції, використання п'ятих колон всередині України, використання відвертого тиску на парламент, суспільство та населення. І третій період війни – це вже відкрита агресія Росії 24 лютого 2022 року. На тлі російської агресії пожвавлюється міжнародне співробітництво України. Так, 30 липня 2014 року американський сенат ухвалив в цілому законопроект, що надає Україні, Грузії та Молдові статус країн-союзників США поза НАТО. А в липні 2014 року Сенат США розглянув документ про визнання України союзником США разом з Грузією та Молдовою. Під час ведення війни відбулися доволі такі трагічні події. 17 липня 2017 року – трагедія у небі Донбасу. Збиття літака малайзійських ліній. В трагедії загинуло 298 пасажирів та членів екіпажу. Періодично відбувалися конфлікти. Так, 25 листопада 2018 року відбувся бій біля Керченської протоки, в якому малі кораблі «Бердянськ», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» потрапили під обстріл та агресію російських прикордонних кораблів. І хочу звернути вашу увагу, що лише 18 січня 2018 року Верховна Рада України визнала Росію агресором проти України. Під час війни було здійснено декілька спроб врегулювання конфлікту. Серед них – мінські переговори, нормандський формат. Проте я хотів би нагадати слова Отто фон Бісмарка. Будь-яка угода з Росією не варта навіть бумаги, на якій вона написана. З основних напрямків зовнішньої політики України я би відмітив три. Це подальше співробітництво з Європейським Союзом і вступ до Європейського Союзу. Нагадаю, економічна і політична частина укладені. З 2017 року ми отримали безвізовий режим. З 2022 року була заповнена анкета України для вступу до Європейського Союзу. Подальше прагнення і просування України до співробітництва з Північноатлантичним альянсом, яке доволі активно розвивається сьогодні під час ведення несправедливої війни з боку Росії. Незвичайно, налагодження і розширення зовнішньоекономічних зв'язків з країнами Сходу, Латинської Америки, Африки. Я вірю в майбутнє України. Я вірю, що Україна стане великою, самостійною, демократичною, правовою державою. Це завдання кожного громадянина, а не тільки президента чи депутатів Верховної Ради України. І ми повинні пам'ятати, що в нашій державі будуть жити наші діти, наші внуки та правнуки. За Україною велике майбутнє.